Конфлікти у старовинному домі. У столітній будівлі без каналізації та опалення мешканці конфліктують із приватними підприємцями, які розмістили в цоколі будинку свої офіси та магазини. Про це докладніше в сюжеті. 134 роки. Саме стільки років, мабуть, одному із найстаріших будинків міста Запоріжжя. Тут навіть не запроєктовано каналізацію, проте і досі живуть люди. Та ще більше, чи то цоколі, чи то підвали цього начебто історичного будинку віддані підприємцям. Наразі дім дійсно знаходиться у аварійному стані, судячи з тріщин на стінах та дірявому даху. Він неминуче руйнується. Здесь идет с той стороны полностью мокрая стена, уже цветет много лет, и здесь вот она стоит мокрая и не просыхает. В 2009 году была проведена экспертиза, да, вот наняла, и четко указали, что идет полностью нарушена гидроизоляция дома. Одна із головних причин руйнації – підприємницька діяльність у підвальних приміщеннях, вважає мешканка будинку Віра Міненко. Бо ж при будівництві магазинів у старезному будинку були зроблені перепланування, капітальні ремонти, які, ймовірно, порушили цілісність конструкції. Як відомо, у Запоріжжі ще на початку 90-х масово приватизувалися цокольні підвальні приміщення під комерційні цілі. У потенційно привабливих будинках були викуплені квартири на перших поверхах, які згодом стали офісами, кафе, магазинами. Від чого страждали не тільки споруди через перепланування та руйнацію несучих конструкцій, а й люди, які там живуть. Саме така ситуація, схоже, склалася і на Троїцькій 20. Дім, який пережив війну, зміну політичних устроїв, наразі потерпає від побутових суперечок та байдужості місцевої влади. Власниця одного із магазинів, розташованих тут, стверджує, замість того, щоб разом вирішити спільні комунальні проблеми, сусідка лише підливає масло у вогонь. Были такие моменты, когда вот это вот для цветов ваза, вазон, туда все бросают мусор. И вот когда его набросают полный вазон, его просто-напросто вот этот человек выворачивает вот сюда на ступеньки, на вход. То есть здесь просто, здесь идет конфликтная ситуация. Я с ней не конфликтую. Это человек конфликтный просто. Ей здесь все мешают. Все мешают. Буду здесь я или будет здесь кто-то другой. Это просто спорное помещение, спорная территория, которое просто хочется иметь. Власниця магазину впевнена. Сусідка хоче вижити її з цього приміщення, але наполягає, вона конфліктувати не хоче. Мешканка ж будинку вважає, дім потребує капітального ремонту, а бізнес у його підвалі незаконний. А поки жінки сперечаються, будинок занепадає. В управлінні ЖКГ міськради підтверджують, у домі дійсно потрібно зробити багато роботи. Дом требує ремонт кровли, фасада. Но учитывая то, что жилец вообще не оплачивает услугу содержания дома, понятно, что управляющая компания не выполняет никаких работ. Но при этом управляющая компания попыталась, она действительно подали они пропозицию на капитальный ремонт, но дом не вошел в титульный список. Ну и как первоочередный он не стоит. Фінансування на капітальний ремонт за рахунок міста не вистачає. Проте, як підкреслили у департаменті житлово-комунального господарства, наразі загрози обвалу будинку немає. Проте невідомо, скільки ще він проіснує без реконструкції. Саме тому всім його мешканцям необхідно об'єднати зусилля, щоб зберегти спільний дім.